Сполучені Штати підтримують Брекзит без угоди, якщо так вирішить уряд Сполученого Королівства. Про це заявив радник президента США з нацбезпеки Джон Болтон. Також зазначив, що Вашингтон допомагатиме Лондону. Зокрема, пообіцяв якомога швидше розпочати переговори про нову торговельну угоду. Раніше очільник британського уряду Борис Джонсон пригрозив жорстким Брекзитом, якщо Брюссель не перегляне погоджені з попереднім прем'єром домовленості.